Російські збройні сили використовують проти мирних жителів Гради на Луганщині. Із них накривали щастя Муратове, Кряківку. Ведуть вогонь із житлових кварталів. Про це повідомляють жителі окупованих територій, які фільмують запуски. Наслідки ворожих обстрілів страшні. Зруйновані десятки будинків. Добивають Луганську ТЕС. У містах перебої з постачанням води, газу та електроенергії. Ворожа артилерія прицільно б'є в тилові села. Наслідки обстрілів бачила Вікторія Ковальова. Зруйнований гараж, вибиті шибки та знищений осколками паркан – усе це наслідки роботи артилерійської системи залпового вогню «Град», яку застосували окупанти на Луганщині. Так, це був перший залп, який прийшовся по селу Муратове. 22 лютого близько 19 години противник відкрив вогонь з реактивної системи залпового вогню БМ-21 «Град». І частина снарядів прийшла саме по житловому сектору. Гараж унаслідок обстрілу загорівся. Господаря вдома не було. Микола, який мешкає по сусідству, каже, рятувальники не допомогли, бо через продовження обстрілу не змогли дістатися до палаючого приміщення. Ну, стріляли, я вискочив, смотрю, горить. А що, води немає? Там нічого нет. Солдати тоже прибіжали, 6 чоловік. А що не допоможуть? Води нету, нічого нету. Після обстрілу Муратового, яке розташоване за майже 15 кілометрів від лінії розмежування, окупанти перекинули вогонь на прифронтові райони. Вчора було застосовано БМ-21 по північній околиці населеного пункту Кряківка, де проживають мирні люди. Мирні люди не постраждали, зараз знаходяться в укриттях. Ну, бухають же, що ти там. А ми підійшли в підвал. Слухаємо, бух, отут взорвалося, ми швидше в підвал. Ну і все, сиділи там всю ніч. У квартирі Али від ударної хвилі повибивало шибки. Каже, залишатися в будинку боїться. Разом з чоловіком прийшла до військових шукати прихисток. Просто попали під огонь всі. Тут ми временно. Куди? Нікуди. Віктор живе в сусідньому під'їзді, каже, від напруги втомився, але виїхати не може, бо дружина прикута до ліжка. Коли розпочалося загострення, власники ось цієї квартири виїхали і не дарма. У ніч проти середи один з боєприпасів поцілив просто в квартиру. Здравствуйте. Микола. Пожалуйста. Місцеві налякані і здивовані. У бік непідконтрольної Києву території на цьому напрямку у відповідь жодного пострілу. Не було. В слишком часах это самое, потому что эта сторона, видно, молчала, а ответку они не давали. Військові пояснюють, окупанти обрали підлу тактику, стріляють із-за спин мирних жителів. Наражати на небезпеку цивільних, які живуть на супротивному боці, українські вояки не можуть. Тому зброя наших захисників мовчить. Незаконні збройні формування відкривали вогонь з різних видів зброї, з населених пунктів, з окраїн населених пунктів, а саме з окраїн населеного пункту Славяно-Сербськ, окраїн населеного пункту Красний Ліман, Пришеп, Петровеньки. З Петровеньки, з реактивної системи залпового вогню БМ-21 «Град». Ми не стріляємо по мирних людях. Вогонь відповідь не відкривався. І біля їхніх позицій знаходяться мирні люди. Крім Муратового та Кряківки, гради окупанти застосували у бік Новотошківського та Щастя. Загалом по підконтрольній Києво-Луганщині російсько-терористичні війська випустили понад півсотню реактивних снарядів. Вікторія Ковальова, Олександр Лахтін, Сергій Могилевич, Луганська область, 5 канал.